Моє серце сталь, моя кров азов. Не плач, моя люба, воскреснемо знов. У Хмельницькій художній школі відкрилася виставка, присвячена полку Азов та її загиблим бійцям. Інна Василенко показує півторарічній доньці Златі її тата Михайла, якого побратими звали Миня. Вдова каже, дівчинка свого батька не бачила і ніколи не побачить. Він загинув в рідному Маріуполі до її народження. 23 числа я сходила на перше УЗІ, дізналася, що в нас буде донька. Ми з ним обрали вдвох ім'я, що це буде Злата. І все. Жінка розповідає, з Маріуполя з немовлям вибралася дивом. Нам просто пощастило, і я вважаю, що це він нас вивез, тому що на той момент його вже не було в живих. Інна вважає свого чоловіка янголом, як і всіх загиблих азовців. Організатори так і назвали цю виставку «Полк Азов. Янголи Маріуполя». Ініціатива належить громадській організації «Родин загиблих захисників. Серце назовні», каже її засновниця і голова Віра Литвиненко. Показувати світу, розвінчувати міфи російської пропаганди, розказувати правду про полк Азов, про оборону Маріуполя, про героїчну оборону всіх. Віра розповідає, її син Владислав загинув у березні 22-го року в рідному оточеному окупантами Маріуполі. Два дні він не дожив до 28 років. Хотів почати цивільне життя, навоювався, віддав все, що міг. Державі. За її словами, загін Азов дійсно був легендарним. Почитати їх біографії – це еліта нашої армії. Тут короткі біографії, короткий життєпис, бо багато хлопців і дівчат дуже молодими пішли, наймолодшому – 18 років. У сина Світлани Волощук з Волині Михайла коротка біографія. Це мій 20-річний син, боєць полку Азов, який зі 17-річного віку став на захист батьківщини. Це була його мрія – отримати цей шеврон, адже тільки в Азові бачив він в себе, тому що там побратимство, здоровий спосіб життя, високий дух, ідея, задля якої навіть шкода віддати власне життя. За її словами, в бронемашину, в якій були Михайло з побратимами, поцілив ворожий танк. Вони всі загинули, але досі ніхто з них не похований. Територія, де він загинув, вона відразу в той же день стала окупованою. Тому ми чекаємо звільнення Маріуполя і будемо шукати його і всіх побратимів. Така ж виставка, каже Віра Литвиненко, діє в Київському національному музеї історії України на постійній основі. Ця пересувна вже побувала в Івано-Франківську, Вінниці, Миколаєві і на Харківщині. Після Хмельницького її повезуть на Київщину. Світлана Поробок, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.